Известный одесский общественник Андрей Сидоренко по-прежнему на свободе. Ему инкриминируют угон, разбой и мошенничество в составе преступной группы. Обвинение настаивало, что Сидоренко может воздействовать на свидетелей или сбежать из страны. Тем не менее, Суворовский райсуд Одессы отказал прокурору в ходатайстве о помещении активиста под стражу. По мнению суда, следствие допустило ряд процессуальных нарушений. Стороны процесса по-разному восприняли решение судьи. Керуючись статтями 176, 378, 183, 184, 193, 278, 303 та 306 КПК України, слідчий суддя постановив. Задоволені клопотання слідчого Хаджапівського відділу поліції, Суворовського відділу поліції міста Одеси, ГУНП Одеської області Стерненка відмовити. Визнати неправомірною бездіяльність слідчого Хаджапівського відділу поліції, Суворовського відділу поліції. Ми будемо в апеляційному порядку вимагати, у нас є таке право, вимагати задовольнити наше клопотання та взяти під варту підозрюваного у цьому кримінальному провадженні, оскільки ризики, на які ми посилалися раніше, вони продовжують існувати і є необхідність у таких наших діях. Состязательна сторона показала, що наша правова позиція гораздо сильніше і убедительніше оказалась для слідчого судді Деркачева, чем представлено обвинение. Естественно, обвинение недовольно, потому что та работа, ту цель, которую поставили перед ним, не достигла положительного результата. Я остался на свободе, я смогу и дальше продолжать защищать свои права. Прокурор, поддерживающий обвинение, будет обращаться в апелляцию. Сам Сидоренко утверждает, что его преследуют за общественно-политическую деятельность, а не за криминал.